Усім привіт! Веб-System TV знову на зв'язку. Хто хоча б раз стикався з нашою сферою ЖКГ, то знає, що це ті ще нерви. Банально добитися якогось статусу вашої заявки і хоча б просто її подати. Але завдячуючи розвитку технологій, наша компанія могла зробити мобільний додаток, який вирішує ці питання. Тепер не потрібно дзвонити на гарячу лінію ЖЕКу, сваритись, вирішувати якісь питання, подавати заявки, а у Viber-чатах створювати групи спільно з мешканцями будинку для того, щоб вирішити також якісь проблеми. Для цього є мобільний додаток все в одному. Давайте перемістимось в офіс, де тепло і не капає на голову, і не сипить сніг, і зробимо детальний огляд додатку, який називається «Сфера». Усім привіт! І передаю комфортний офісний привіт Жені, адже саме з цього зручного робочого місця в офісі ми будемо оглядати функції, які ми реалізували в мобільному додатку «Сфера Living System», який є цілісною екосистемою по управлінню будинком в житловому комплексі. Основні функції, що виконує цей додаток, це інформування інвесторів про хід будівництва, новини, рахунки, документації, події в житловому комплексі і ще багато чого іншого. Тож, поїхали розбиратися. Все, що я зараз буду робити у своєму смартфоні, ви можете бачити на такому екрані. Так виглядає додаток «Сфера», ми в нього заходимо. І він доступний для завантажування як з App Store для iOS, так з Play Market для Android. Сфера є гібридним додатком як в плані технічної реалізації, так і в плані функціоналу. Отож, ми розробили деморежим, тобто надали інформацію про функціонал додатку в демонстраційному режимі. І за його допомогою, ще не володіючи якоюсь нерухомістю в певному житловому комплексі, можна завантажити цей додаток, випробувати і оцінити усі функції. Отож, переходимо в деморежим. Усі імена та фото вигадані, нас попереджують. І так виглядає сам функціонал додатку. Одразу видно меню, усі доступні послуги та розділи. Загалом додаток дозволяє мешканцю житлового комплексу взаємодіяти з його управляючою компанією та контролювати управління своєю квартирою або декількома об'єктами нерухомості на всіх етапах – від будівництва до повноцінного проживання там. Користування додатком починається з розділу «Документи», куди власник може відправити запит на реєстрацію про право власності і завантажити усі потрібні документи, офіційні папери та оформлювати нові документи на нерухомість. І ніяких черг. Це зручний і надійний функціонал для зберігання файлів. Доступ до розділу документів, як і весь інший функціонал, ми розробили як для орендарів, так і для орендодавців. Так, забудовники можуть підключити свої житлові комплекси і тримати постійний зв'язок з клієнтами на всіх етапах. На перебіг будівництва, введення об'єкту в експлуатацію, купівля, оренда, проживання у будинку. До моменту введення житлового комплексу в експлуатацію є можливість також відстежувати хід будівництва в режимі реального часу. Для цього ми реалізували надання доступу до веб-камер на будівництві або в будинку, якщо він уже зданий. Для цього потрібно зайти в розділ будівництва та обрати категорію камери. І ось так можна слідкувати за перебігом будівництва. Більш детальну інформацію про будинок можна отримати в розділі «Хід будівництва», можна дізнатись про його інфраструктуру, про готовність фасаду. Ось, наприклад, цей житловий комплекс завершений на 68%, готовність фасаду будівництва загалом на 77%. Також можна дізнатися про мережі, подивитися фото, подивитися планування. Ось, наприклад, фото, які будуть доступні, підгружається планування. Також ми зробили доступним інформування клієнтів щодо оголошень по будинку. Є ось такий слайдер з новинами, і одразу на головній сторінці можна отримувати актуальні новини про свій будинок і про житловий комплекс. Також ми реалізували можливість створювати ініціативи.
Ось такі є розділ ініціативи. Вони стосуються також розділу «Демократія», і вони дозволяють залишати оголошення, подавати скарги, пропозиції, обговорювати їх, голосувати за них, коментувати. Ось, наприклад, перейдемо на якусь ініціативу, можна залишити коментар, можна прикріпити якийсь файл, документ. Підтримую. Надіслати. Можна навіть цей коментар видалити. Доступне також видалення коментарів. Максимально зручний функціонал для спілкування між сусідами, де мешканці зможуть висувати ініціативи і ставити термін голосування, і приймати їх або відхиляти рішення по будинку. Система також надсилає пуш-сповіщення. Зараз вони розташовані в правому кутку нашого екрану, і можна зручним способом і прямо через додаток контактувати з менеджерами управляючої компанії, також через розділ «Контакти» для покращення їх послуг. Біля розділу сповіщення ми також реалізували розділ з контактами, де зручним для користувача способом, написавши в менеджері або зателефонувавши, можна задати будь-яке питання і сконтактуватися з менеджерами управляючої компанії для покращення їх послуг. Розділ «Послуги» – це окрема цукерочка для користувачів додатку і для всіх мешканців житлового комплексу. Розділ з послугами містить категорії, абсолютно різні, які необхідні для комфортного проживання. Це виклик сантехніка, пожежні датчики, виклик тесляра, ремонт меблів, переїзд, кур'єр, перепланування, хімчистка, доставка води, доставка їжі. Абсолютно різні послуги. Також в додатку можна замовити каву, воду, як я вже казала, замовити ремонт. Тут можна скористатися послугами, які надає управляюча компанія, а також послугами її партнерів. До речі, для партнерів ми реалізували окремий функціонал, де можна вибрати і надати товари та послуги через пошук та корзину, а також надати доступ до бонусів для клієнтів, які будуть користуватися послугами партнерів. Також для виконаних послуг ми реалізували фідбек користувача, де можна надати якийсь коментар про виконану послугу і оцінити її. Також був реалізований функціонал «Домофон». І за допомогою VoIP-телефонії, яку ми використали, можна переглядати зображення з камер відеоспостереження, можна зв'язатися з вашим консьєржем, можна отримувати дзвінки від домофону і також управляти відкриттям дверей у ваших квартирах прямо зі смартфону. У розділі «Фінанси» ми реалізували дистанційну передачу всіх показників лічильників через мобільний додаток. Можна слідкувати за історією платежів по вашій квартирі, можна додати розрахункову карту і сплачувати комунальні послуги прямо через мобільний додаток. Мрія? Але ні, це вже реальність, яка доступна в додатку «Сфера», і для цього ми інтегрували Google Pay, Apple Pay, iPay і додали відображення інформації про комісії. Також ми реалізували розділ «Розстрочки» згідно з даних системи обліку 1С. Також мешканці ЖК зможуть отримувати фінансову звірку по своїм послугам, які вони замовляли, також по своїм заборгованостям і по всім розстрочкам так само. Джерело даних надходитиме з системи обліку 1С і можна реалізувати відображення усіх статусів платежів, які зараховані, які не зараховані і який є борг. Ось так виглядає ця звірка. Ось втілені бонуси, про які ми говорили від партнерів. Також в кожному ЖК для мешканців діятиме програма лояльності від партнерів. Також ми змінили архітектуру акаунтів. Раніше кожен квартира, гараж були окремими акаунтами і відповідно, контент завантажувався для них окремо, а ми об'єднали ці об'єкти нерухомості, і для одного клієнта тепер доступно в одному інтерфейсі всі його об'єкти нерухомості,
Так, ми додали візуальні зміни в внутрішню архітектуру аккаунта власника декількох об'єктів нерухомості у ЖК. Також ми реалізували темну тему додатку і синхронізували її з системою, і реалізували мультимовність українська, російська та англійська мови, і адміністратори можуть створювати контент і завантажувати його на 3 різних мовах. Також окремо реалізовано загальний збір статистики по використанню додатку. Додаток вийшов дуже гнучким, він готовий до оновлень і постійно запроваджуються якісь нові функції від наших розробників, адже концепція і додаток Сфера ще нові, і його головна мета полягає в змінах у житлово-комунальному процесі і взагалі у всій сфері. Така собі екосистема для мешканців житлового комплексу та для управляючої компанії, де можна передбачити бажання мешканців і забезпечити виконання цих бажань і взагалі усіх змін в максимально короткий термін. Ми впевнені, що мобільний додаток Сфера і наш клієнт, управляюча компанія, яка дбає про комфортне проживання у всіх своїх ЖК та у всіх об'єктах нерухомості інтегрованих додаток, змінить українські міста на краще і наповнить їх новими можливостями. Дякую, Юля, за огляд мобільного додатку Сфера. Загалом ось такий вийшов додаток, який вирішує проблеми управління у сфері житлово-господарського господарства. І я сподіваюся, що це стане рутиною, в принципі, для будь-якого ЖКГ не тільки в нашому місті, а взагалі у нашій країні. Ось такий був кейс розробки мобільного додатку Сфера. З вами був Web Systems. До нових зустрічей.